топ-5 товарів, які найчастіше купують за кордоном до Різдва, а яка цінова пропозиція на них на Etsy. Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана, і переглядаємо разом. Christmas Stocking. Ось така чудова видача на Etsy. І цінова пропозиція по різдвяним панчохам 6,59 доларів до 56 доларів у лістингу у видачі на першій сторінці. Ось така, на мій погляд, неймовірна краса. Слідуючий пункт – різдвяні віночки. Різдвяні віночки також бувають доволі різні. Видача на перших сторінках. Самий дешевий варіант, який я знайшла, 16,98 доларів, а самий найдорожчий варіант – 299,99. Якщо ви бачите щось інше, напишіть ваші цінові пропозиції, які у вас у видачі є. Просто цікаво. Слідуючий товар – Christmas Ornaments. Зверніть увагу, різдвяні іграшки, дуже багато персоналізацій. Неймовірна також видача. У фізичному вигляді самий дешевий варіант – від 5 доларів до 25,47. А також ще є цифрові варіанти, коли людині потрібно самому розстрикувати і змайструвати собі іграшку. Дуже багато іграшок з іменами для членів родини, для малюків. І за кордоном ще, я не відкривала цю видачу, популярні іграшки малюкам на перше Різдво. Також доволі цікава іграшка. Так, слідуючий товар – різдвяні гномики. Різдвяні гномики. Дивимося видачу з вами на першій сторінці. І от різдвяні гномики. Самий дешевий варіант – 5,99. А самий найдорожчий варіант в мене у видачі на першій сторінці – 49,95. Ось такі товари. Слідуючий популярний варіант за кордоном, який часто купують люди – це різдвяна гірлянда. Різдвяна гірлянда – цінова пропозиція на Etsy на першій сторінці у видачі 11,05, а найдорожчий варіант – 98,99. Ось такі варіанти у видачі на перших сторінках. Друзі, якщо вам потрібна допомога по вашому Etsy-магазину та соціальним мережам, заходьте до мого Etsy-магазину How to Sell Crafts. Якщо у вас будуть запитання по відео та побажання по відео, які вам цікаво передивитись, напишіть під цим відео у коментарях. З вами була Прохорівська Світлана. Слава Україні!